ЦВК оголосила про старт президентської передвиборчої кампанії 31 грудня. Вимоги до кандидатів у президенти залишаються незмінними. Вони повинні мати українське громадянство, досягти 35-річного віку, володіти державною мовою і проживати в Україні протягом 10 останніх років до дня виборів. Кампанія триватиме 90 днів, а самі вибори відбудуться 31 березня 2019 року. Воєнний стан знято, тож на сьогодні ніщо не заважає цій кампанії розпочатися вчасно.